знаходимось біля входу в печеру Буковинка. Прошу Віталій Павлович стати тут. Отже, сьогодні і зараз, власне, ми і поговоримо про печери. Про те, в яких породах вони, про їх історичне значення, коли дослідження їх почалось. Ну, взагалі, мова в передачі піде про печери, і нам про це розкажуть спелеологи Богдан Тарасович Рідуш і Коржик Віталій Павлович. Ну, а тут у нас присутній ще і режисер нашої передачі, якого також цікавлять. Який знає тільки одну, що є печера Довбуша, а більше нічого. Нічого, ну послухаємо всі раз. Це ми не в горах, треба сказати. Так, не в горах, не в горах, так. Рідна частина Буковини, так що все саме тому дивно, що печери не десь у горах, а напорівняно, ну така полога. Так, і нас це здивувало, так же? Отже, печери. З мікрофоном. Ми от пройшли далі в печеру, і це одна із залів печери, так, і спелеологи її називають трапезна зала, трапезна. Так? Трапезна, так. То тут кажани, живуть кажани. От це я хотіла, причому щоб чи є, напевно, всі кажани, значить, на Україні, вони занесені, всі види занесені так в Червону книгу, підлягають охороні. Ось, і ця печера є, ну, таким кажанячим заповідником. Ну, щороку проводяться зимою проводяться обліки кажанів, і цього року нарахували біля 500 штук. Скільки? Ось 500 штук, 4 видів. А взагалі миші такі, польові миші сюди? Заходять польові. Заходять А зайці не забігають польовки? Сюди? Ні, зайці не люблять печер. А польовки забігають, вони часом там у нас і хлібчик під'їдають, коли ми там, значить, живемо.